З чого ж тут почати? Щось мені здається, що ви, в принципі, ще не дивилися оглядів на неамортизаційні вилки. Ну, а таких оглядів – так точно. Ну що, час настав. Приготуйтеся до найдебелішого огляду ригідної вилки, який ви тільки бачили. Ну тому що я добряче покатався, поки тестував її, а катався і по пісках, і по лісах, і по ґрунтовках, і по бруківці, і навіть по глибоких калюжах, а ще й навіть у скейт-парку. Сьогодні огляд на першу гравійну карбонову вилку від українського бренду Pride Bikes, модель Grinder. Бренд Pride Bike все частіше дивує нас своїми крутезними велосипедами, а на цей раз хлопці випустили свою власну першу вилку, яку ви зможете поставити на гревел або турінг-байк та забути про всі перепони на шляху до байкпакінгу та нарешті навішати все, що завгодно на вилку. Так, здається, я трохи забігаю наперед, тож давайте дивитися, що таке Grinder і на що вона здібна. Всім хеллоу, з вами Олексій Ригоренко і ви на каналі Велопланета. Сьогодні будемо розбиратися, наскільки крутою може бути ригідна вилка, яку спроєктував український бренд Pride Bikes. В Україні, зокрема, на велоринку все більше зростає популярність та цікавість до гревел-велосипедів та турінгових байків. Та й самі велосипедисти шукають компоненти, які були б комфортними, міцними та надійними на непростих дорогах. І от Pride Bikes вирішили розробити унікальний продукт для сінувачів подорожей. Вилка, якою тримає в руках, по-перше, може вразити вас зовнішнім виглядом, а по-друге, поєднанням можливості, які поєднані в одній деталі. Вам, мабуть, здається, ну що воно, ригідна вилка, ну що там оглядати? Але це зовсім не той випадок. Сьогодні ви побачите, як я тестував карбонову гревел-вилку від бренду Pride Bikes зовсім у різних, так би мовити, стихіях. Назову їх щось типу City, Gravel, Adventure та Extreme. Але давайте починати з найпростішого. Що воно, в принципі, таке велосипедна вилка? Буду слідкувати трендом та запитаю це у ChatGPT. Вилка – це частина велосипеду, яка з'єднує переднє колесо з рамою байку. Конструкція складається з двох трубок, які з'єднані з вісю колеса та штоком вилки. На шток кріпиться винязь, кермо та гальмівні ручки, ну окей. І вилка велосипеду є важливим елементом, який впливає на комфортність їзди та стійкість велосипеда на дорозі. Все чітко, дуже дякую тобі, ChatGPT, але все не настільки просто, як здається. Завдяки тому, що Pride Bikes самостійно розробляють креслення, їм вдалося поєднати доволі цікаві можливості в одному продукті. Тут ви побачите і вісь, і внутрішню проводку, і конусний шток, і 10 точок кріплення, і широчезний кліренс для покрошок до 2,6 дюймів. До речі, друзі, якщо ви хвилюєтеся за свої стильні байки, коли залишаєте їх на вулиці, то рекомендую вам подивитися одне з останніх наших відео, яке називається «Як зберегти свій велосипед від крадіжки». Там Серега розібрав і всі типи велосипедних замків, ну і в принципі ситуації, які виникають на вулиці, а посилання на нього буде, як завжди, в описі. Під час тестування у всіх стихіях Grinder показала себе якнайкраще, витримуючи всі мої експерименти та іспити. Вона пройшла випробування і на швидкісних асфальтних ділянках, і на бруківці, і на складних гравійних стежках. Також, щоб зрозуміти, наскільки вона міцна, я зробив такий, будемо казати, краш-тест та добряче пострибав на ній, подропав, позапригував на різні бордюри, навіть покатався у скейт-парку та проїхав декілька великих сходів у місті. Ще вона пройшла перевірку завантаження. Я поставив на одну ногу AnyCage, це таке кріплення, куди ви можете ставити або сумку, або якусь там палатку. На праву ногу було встановлено дві фляги. І скажу, що це настільки зручно, коли ви можете розвантажити вагу по велосипеду. А ще один практичний нюанс. Якщо ви є власником велосипеду ROX, або у вас стоїть вилка від ROX, і ви надумали встановити Grinder, то рекомендую ставити виніс на одне кільце нижче. Так збережеться ваша звична геометрія. Grinder – це не просто ще одна якась вилка. Pride Bikes створили Grinder у відповідь на попит на використання туристичних велосипедів у справжньому хардкорному бездоріжжі, коли потрібен контроль та комфорт.
На мою думку, гріндер – це рішення у ситуаціях, коли 40-мм покришки – це вже недостатньо, а хочеться поставити ще й брисковики та взяти з собою якомога більше сумок. Та й взагалі, вона класно буде підходити, якщо ви любите кататися не тільки з друзями у парк, а також у 100 або 1000-кілометрові подорожі. Вилка виготовлена з високоякісного карбонового волокна моделі T800 від японського бренду Toraika. На секундочку, із цього волокна зроблені легендарні велосипеди Pinarello. Гріндер має наскрізновість 12/100, також кріплення під гальма Flat Mount та конусний шток, що є плюсом якраз для її міцності. Завдяки унікальній конструкції вилки можна встановити величезні покришки, а з досить низьким показником ATC це дозволяє значно підвищити універсальність, прохідність та вантажопідйомність гравійних та туристичних велосипедів. Гріндер має 10 точок кріплення, що забезпечує дуже велику варіативність розміщення всього вашого стафу. Також вона обладнана внутрішньою проводкою і під гальма, і під динамо-втулку, тому зовнішній вигляд вилка має доволі охайний, хоча і агресивний. За рекомендаціями від інженерів бренду Pride Bikes, вилку можна поставити максимальну ширину покришки в 2,6 дюйми. А це натякає, що вилку проєктували для абсолютного фану, яким по суті є гревел-катання. При вашому бажанні ви можете поставити на гріндер крило, але є тут рекомендація, максимальна ширина його 2,4, тож будьте уважні, коли будете підбирати покришки під них. Стосовно ваги вилки, тут вона не має якихось там суперрекордів, вона становить 550 грамів, але мені здається, що для гревел вилки з такою кількістю бонок це гарний показник. Щодо повного завантаження вилки, то ви можете грузити на неї до 15 кг. Також є рекомендація стосовно максимальної ваги райдера, і це 120 кг. А тепер ще зовсім трошечки саме про сухі характеристики цієї вилки. Тож рекомендована ширина покрошок становить від 1,6 до 2,4 дюймів. Відстань від корони вісі, той самий показник ATC, 423 мм. Винос вісі вилки 47-66 мм. Ось тут скажу, що цей показник доволі стандартне має значення для гревел-байків, і велосипед відчувається і контролюється доволі чуйно і чітко. Шток конусний 300 мм, тип кріплення гальм під Flat Mount, розмір гальмівного ротора, який ви можете сюди поставити, 140-180 мм. Ну і підтримка стандарту вісі 100x12. А ще один важливий нюанс, може здаватися, що це якась дрібниця, але це дуже важлива деталь. Ось ця маленька гайка, яка запросована у нозі вилки. Уявіть собі, що ви пошкодили різьбу та знаходитеся за сотні кілометрів від найближчого веломагазину. У таких випадках звичайна вилка перетворюється у непотріб, а от у гріндері вам потрібно лише замінити оцю гайку. Враховуючи все, що я сказав, вилка гріндер є найоптимальнішим рішенням серед усіх варіантів ригідних вилок, хоч для гревел-велосипеду, хоч для турингового байку, хоч для трек-локросу. А якщо ви хотіли би менше крутити педалі та більше кататися на електроприводі, то рекомендую подивитися на огляд електричних байків від фірми Aventon. Посилання закріплю, як завжди, в описі. Вилка розроблялася для гревелу. Дисципліна, яка більше про фан та свободу, аніж якісь там спортивні амбіції. Тому і гріндер не є якоюсь надлегкою або суперторсійною жорсткістю, але для гревел або турінг велосипеду вона є ультимативним рішенням. Якщо вам хочеться дізнатися ще більше інформації про вилку гріндер, то рекомендую вам глянути огляд від хлопців Sprite Bikes, а посилання, як завжди, буде в описі. За пару місяців, як вилка встановлена на моєму Тіроксі, я накатав приблизно 300 кілометрів і скажу, що вона побувала в будь-яких умовах. Ця вилка – оптимальний варіант для тих, хто хоче звільнити себе повністю від всіх компромісів та перепон на шляху до нових подорожей та мандрівок. І скажу, що гріндер є унікальним рішенням, бо ви не знайдете навіть схожих варіантів, якщо будете шукати їх серед українського ринку. А ще мені здається, що ця вилка додасть неабиякого стилю будь-якому велосипеду. Тож, якщо ви шукаєте надійну та надефективну ригідну вилку для свого гревел-байку або турінгового велосипеду, то гріндер від Pride Bikes може бути ідеальним рішенням для вас. Ну що, мені цікаво, як вам ця дробилка всіх проблем на дорогах від бренду Pride Bikes під назвою Гріндер. Бережіть себе, всіх обіймаю, частіше катайтеся на велосипедах та всім па-па!